Дорогі друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі, який має назву Оксана Гетьман Телеклуб. І в основному я робила огляди анонсів нових випусків. А тепер я подумала, всі оглядовщики роблять огляди тих випусків, що вже пройшли. А спробую і я. Я сьогодні не з перламутривою сережкою, не з капелюшком, як інші оглядовщики, а вирішила зробити свою фішку, буду ось така ось, як холостячки. Як холостячки в холостяка. Ну, Злата, можливо, не настільки любить прикраси, але взагалі образ холостяка такий вишуканий, такий з прикрасами. Тому вирішила нарядитись і зробити вам огляд тих випусків, що вже пройшли. Звичайно, основний акцент я зроблю на крайній випуск, на третій, але все ж поділюся своїми враженнями і про перші два, тому що я починала пізненько. Одразу починаю пізненько робити ці огляди, одразу з третього випуску. І ви мені скажіть, вам ось це блимання заважає чи навпаки подобається? Напишіть у коментарях, чи його залишати, чи прибрати. А ми починаємо з першого випуска. Перший випуск мені, в принципі, сподобався. Мені в цьому сезоні більше сподобалися холостяки, ніж в минулому сезоні. Вони якісь були в минулому сезоні, ну, особисто мені, не підходящі. Тому що в мене, як і в Злати, немає ще дітей, я не заміжня, і я б, напевно, вибирала таких же холостяків, яких і вибирає Злата. Ну, Ксенії і Міші найбільше підходять холостяки вже з дітьми, вже з досвідом. А от Злата, оскільки вона ніколи не була заміжньою, більш підходять, ну, дійсно, холостяки. Ну і будемо відверті. На першу холостячку люди йшли всліпу, вони не знали, яке це буде шоу. А на другу холостячку люди вже йдуть, знаючи, куди вони йдуть. Знаючи, що це шоу підніме їм рейтинги, знаючи, що це шоу зробить їх відомими в Інстаграмі. Йдуть люди цілеспрямовано не тільки на холостячку, а й для того, щоб розкрутити свій бренд, для того, щоб прославитись, для того, щоб показати себе класного, що він достоїн навіть холостячки. Ну, з різних причин. І я не бачу в цьому нічого поганого. Немає нічого поганого в тому, щоб людина йде на шоу для того, щоб зробити це шоу. Для того, щоб мати з цього шоу зиски. Адже, як казав Карпачов, та й взагалі психологи з цим згодні, що на телебачення йдуть люди з демонстративним типом особистості. Якщо про вас кажуть, ви на шоу, тому що ви демонстративний тип лічності, то ви психолог на шоу теж, тому що ви демонстративний тип особистості. Туди йдуть всі демонстративні, всі експресивні. Людина, яка не хоче слави, вона не піде на телешоу. І взагалі, як і у Злати, у мене є свої фаворити. І це два романи. Ще з першого випуску вони мене підкорили. Перший роман – це стоматолог, принц на білому коні. А взагалі фаворитом у глядачів стати доволі неважко. Якщо тебе покажуть найкращим, то тебе і любитимуть найбільше. Магія телебачення. А другий фаворит – це роман «Психолог». Тому що мені було так соромно за нього, от він психолог, а так злякався Злати, засоромився, знітився, зніяковів такий. І це було так мило. Але коли я побачила, який він інстаграм-блогер, як у нього багато підписників, я зрозуміла, що він гребе гроші лопатою. Як взагалі це працює? Інстаграм – єдина соціальна мережа, де люди підписуються не тому, що їм цікавий твій контент, а за розіграші. Блогери домовляються, скидаються грошима і за підписку дарують подарунки. Моїй подрузі нещодавно перепав iPhone 13, тому що вона грала в цих розіграшах. І в Інстаграмі – це єдина соцмережа, де люди не слідкують за життям блогерів. Воно їм не цікаво. От якщо у вас… Якщо інстаграм-блогер має багато підписників в інстаграмі і дуже мало в інших соцмережах, отже він собі цю аудиторію купив на цих розіграшах. Навіть інстаграм скоро почне блокувати, та й вже блокує ці розіграші. Це з приводу життєвого шляху роману. А з приводу фаворитів Злати. Златі сподобався Борзенко, Олександр Борзенко. На нього ще стільки бруду вильється, що він і гопнік, і аб'юзер, і так далі. І я не скажу, що це правда, але ж і не заперечу. Плітки бувають і правдивими. А також Златі дуже сподобався Дмитро Шевченко. Вона його побачила і одразу сказала, це мій мужчина. От побачите, він ще далеко зайде. Мені страшенно не сподобався Олег. Ну, а як він може сподобатись? У нього перша жінка колишня, він з нею підтримує дружні стосунки. Друга жінка колишня, він з нею підтримує дружні стосунки. Він хоче третю жінку колишню і з нею підтримувати дружні стосунки. Він збільшує свій гарем, його все влаштовує. І ладно, якби в нього просто раз не вийшло, другий раз не вийшло, він був з цього дуже розчарований. Але ж він пишається своїм гаремом.
Ну навіщо це Златі, я не розумію. А в другому випуску він взагалі був нахабою, ліз до неї. Ну як так можна? Але ж він швидко виправився. Не подобається мені Вінченцо, якийсь він нахабний, відштовхує навіть тим, що він якоби з Чернівців, ну чомусь його звати Вінченцо, як мою кішку, до речі, так звали, і як він опинився за кордоном, ну якось воно все неправдоподобно. Ну і з Олегом він друже, напевно, в них щось таке, що мені не подобається особисте. А можливо, це просто їх так показують. І з приводу третього випуску, першим у нас було побачення з червоним піджаком, його так уже стали називати. Хоч мені й не подобаються нахабні чоловіки, але щось у ньому є. Він був першим на вечірці, я його якось запам'ятала. Так от, Злата на нього образилась за те, що він, по-перше, грубіянив. Ну як можна на побаченні називати жінку куркою? Ну це вже просто якісь неповага, і за це б я теж дала б йому аут. Як то кажуть. Але от у випадку, коли він за нею не побіг, то мені здається, він просто не зрозумів її натяк. І не всі люди здатні до такого флірту. От знаєте, є навіть такий анекдот. Що думає курка, коли тікає від півня? А не швидко я біжу. Це взагалі поширена практика, поширена метафора, казати, що жінка ланя, чоловік мисливець, має її доганяти. І взагалі в любовних іграх людей є така фішка, коли чоловік доганяє жінку. Але, на жаль, не у всіх жінок і не у всіх чоловіків в житті була така модель. Не всі вони бачили таку модель. І не всі здатні до таких ігор. Ну, можливо, я його намагаюся виправдати, якось показати, що він за Златою не побіг не тому, що вона йому не подобається, не тому, що він був хамлом, а тому, що він просто не зрозумів натяку. Але, я думаю, це все-таки моє виправдання, але для вас буде корисним знати, що не всі люди це розуміють. І не всі люди знають цю гру. Не кожен чоловік за жінкою побіжить, і не кожна жінка почне тікати від чоловіка. Це тонка гра. Хоч я сама раніше думала, що на це здатні всі, тому що в моїй родині це прийнято було. Бачите, якусь користь хочу вам дати, як психологи на теж на Ютубі, які оглядають холостячку. Впізнали, про кого я? І з приводу каскадера мені взагалі за нього навіть образливо, тому що це класна професія. Не всі професії дуже збагачують людину фінансово. Наприклад, бухгалтер завжди буде отримувати більше, ніж технічний працівник. Але, як кажуть, всі професії важні, всі професії нужні. І нехай каскадери заробляють не так багато, наприклад, навіть як ті актори, хоча тут вже можна і поспорити, але ж це крута професія. Це класно, вони визивають захоплення, викликають захоплення. Це навіть можна порівняти там, у нас вчителі мало заробляють. Часто і лікарі мало заробляють, але ж часто ці професії викликають захоплення. Не можна оцінювати тільки по фінансовій частині. Так само, як митці. Людина може взагалі ніскільки не заробити на своїй професії, але залишитись в історії. Таке теж буває, і це нормально. Його незаслужено якось так образили, чи що, чи він сам швидше про себе наговорив закомплексовано так. Ладно, побачення Вінченцо і Олега я коментувати не буду. Хто справедливо переміг, хто несправедливо переміг у цій боротьбі, я теж коментувати не буду. Тому що тільки Златі визначати, хто їй найбільше подобається. І трошки розкажу про наступну серію, тому що всі оглядовщики так роблять. Не можу цього не зробити. Я у наступній серії, у нас з'явиться знову Борзенко. І навіть ходять чутки, що він з'явився не тому, що просто повернувся, а тому, що на когось там наїхав і повернувся в шоу. Але я чомусь в це не вірю. Журналісти настільки незалежні, шоу-програми настільки незалежні, це така велика інформаційна сила, що не думаю, що на них можна наїхати. Так от, і все буде крутитися навколо цього. Буде напад ОМОНа, типу від Борзенка, будуть постановочні драки на сцені, буде Злата виступати. Коротше, буде серія сили. А ви підписуйтесь на канал, ставте пальчики до